чемпіони, всім привіт. Тим, хто в клубі сексуальних тіл, фітнес-клубі, тим, хто за межами клубу. Сьогодні я буду відкритий для всіх запитань, які будуть поступати з ефіру, і також на 6 запитань, які вже в мене сформовані в списку. Я зараз скоренько озвучу, що це за запитання і як вони будуть виглядати. Дивись, можливо, в тому запитанні буде і твоє запитання, на яке ти отримаєш в сьогоднішній трансляції відповідь. Орієнтовно буде 25-30 хвилин нашої трансляції. Я приблизно прокидаю цей період часу, тому що кількість запитань і їх розбір десь буде таким чином деталізовуватись. Перше запитання від Дмитра. Дмитро питає нас, як відновлюється організм після тренування. Друге запитання. Назар, стрес впливає на результати тренувань. Я так розумію. Ага, постійний стрес виходить. Добре. Дмитро задає ще запитання. Кругові тренування, вони працюють взагалі? Який зміст кругових тренувань? Що таке читміл? Ростик, ти його постійно проводиш? І слід мені це робити. Це задає питання Любомир. Що таке читміл? Я думаю, що це буде цікаво, тому що це така обжираловка. Всім же ти хочеш один день, але то не можна всім, чесно скажу. Потім поясню саме причину, чому так. Артур пише, що таке фази тренування, які я чую постійно від бодібілдерів. А саме динаміка і статодинаміка. Роз'ясни. Добре, Артур, розгляну це питання також і відповім на нього. Значить, Олег ще задає нам питання. Чим важливо мати тренера? Але скажи, як для себе, бо зрушимо напряг. Добре, Олесь, скажу так, як є, відповім на твоє запитання, чи потрібен тренер чи ні, якщо немає грошей, що зробити, щоб все-таки зекономити і досягнути того результату, якого ти хочеш. От на ці запитання я сьогодні буду давати відповідь. Якщо в тих запитаннях є десь твої запитання, тоді ми просто починаємо. Але якщо ти маєш якісь спекучі запитання, які справді тебе цікавить, і ти хотів би на нього отримати відповідь, я з задоволенням відповім його, але вже в кінці трансляції. Просто пиши його у коментарі цієї трансляції. І не хотіть кушати. Як тренуватися правильно і не хотіть кушати? Відповім на це питання після того, як відповів на ось ці всі питаннячка. Домовились? Значить так, як відновлюється організм після тренування? Взагалі фаза набагато довша. Зразу скажу вам, що в нашому організмі все дуже чітко продумано. Так чітко, що ти собі не можеш уявити, друже, як реально все продумано. Є така штука, як креатинофосфат, АТФ, енергія і креатин, який використовується моментально в наших м'язах. Тобто це вже готові молекули, які дають нам чисту енергію, тобто ми її використовуємо, ми починаємо діяти. Наприклад, в м'язових волокнах. Ти починаєш рухатись, ти використовуєш креатин. Саме креатин, він допомагає тобі бути в тонусі, наприклад, швидку дистанцію пробігти, вижити там в підході певну кількість разів. Все відбувається за рахунок креатину. Що відбувається далі? Далі в нас є така саркоплазма, яка як рідина обтягує м'язи. Уявляєш собі? Ага, Олег, окей, дякую тобі. Дивись, яка фішка. Є саркоплазма, яка збирає саме глюкозу нашу. Тобто в форматі глюкоген. Тобто якщо ти дивишся на тіло, ти бачиш м'язи, отягнуті саме такою оболонкою, саркоплазмою, в якій зберігається глікоген. Глікоген – це швидка глюкоза, тобто це можливість організму цю рідину швидко перетворити в енергію. Звісно, це не дуже швидко, але більш-менш, я думаю, там хвилин 5 після підходу. Чому говорять, роби перерву 3 хвилини або не 2 хвилини, при силових роби хвилину перерви, при статодинамічних тренуваннях роби таку перерву. З чого це все береться? Тому що глікоген використовується, є таке глікогенове депо. Але фішка в тому, що в кожної людини воно може відрізнятися. Є два глікогенових депо, тобто одне депо – це саме в твоїх м'язах. Тобто оболонка саркоплазми зберігає цю енергію, ти зможеш її використовувати. Але вона використовується так, що саркоплазма в м'язах локально, тобто ти качаєш ноги, використовуєш саме глікоген з ніг. Якщо ти качаєш, наприклад, груди, ти використовуєш глікоген з грудей. Ти використовуєш, наприклад, коли качаєш біцепс, глікоген з біцепсу. Все дуже банально просто. Але є ще така штука, глікоген в печінці. Там переважно зберігається 100-150 грам. Що це таке? Чому його можна використовувати, наприклад, з печінки для всіх органів? Організм так побудований, що він глікоген, ту енергію, глюкозу запасає біля печінки і використовує на весь організм, на все функціонування. Тому що як тільки в тебе припиняється харчування, як ти тільки десь зробив такий крок і зупинився, да?
з їдою, там 2-3 години перерви, печінка автоматично виділяє тобі свій глікоген і дає тобі енергію, щоб ти міг трошки рухатись, функціонувати, щоб твої гормони не тормозили, тому що виділення твоїх гормонів, їх транспортування – це збереження твого життя. Така от же є генетика, так ми створені. Тому дивись, відповідь на твої запитання, як відновити організм після тренування? Обов'язково повинно бути депо заповнене глікогену. Тому що якщо ти прийдеш на наступне тренування і будеш тренувати ту саму групу м'язі, яку тренував учора, а це край, ну, просто безглуздо, якщо ти береш вагу максимум 90-100% від максимуму, це безглуздо постійно її повторювати. Тому глікогене у депо, воно не заповнюється, воно тільки використовується. А заповнюється воно 1-2 дні. Тобто, щоб ти нормально відновився, тобі потрібно мінімум 1-2 дні, щоб глікогенове депо було заповнене. Якщо воно заповнюється вкрай, чому багато людей жирніють, та? Вони використовують менше енергії, чим поступає з їжі харчування. Але ти скажеш, ну блін, люди їли як і колись, так і зараз їдять. Ні, зараз набагато гірше. Ти коли можеш взяти от калораж, подивитись, та? 100 грам олії простої, рафінованої, там є майже 1000 калорій. Тобто ти піджарив собі якусь булочку, піджарив собі яйця, спожив за день 100 грам, ти маєш 1000 калорій, а використати ти маєш 2,5. Це тільки на одній олії, а ще плюс ти з'їв додаткове харчування, ти з'їв якусь канапочку, швидкі вуглеводи. І це все, поки глікогенове депо твоє не заповниться, друже, все. Тобто, воно заповнюється, далі все відкладається в жирові тканини. Саме тому йде надлишкова вага, на жаль. Не кожен хоче її бачити в себе, але так вона сформована. Добре, тоді як відновлюється організм після тренування? Значить, фаза така, потрібно дати довгі вуглеводи. Довгі вуглеводи – це, на мій погляд, самі-самі класні. Це, звісно, гречка і вівсянка. І поступово враховувати, скільки в тебе стресу. Враховувати те, скільки ти використовуєш свої енергії. Бо, насправді, це все дуже-дуже запутано. Якщо ти, наприклад, дуже стресуєш, тебе багато стресу, автоматично тобі треба їсти трішки більше. Якщо ти маєш недосип, тобто ти лягаєш 12, стаєш 6, це гормональний збій, тобі знову ж таки треба впровадити режим свого сну. Тому відновлюється організм після тренування взагалі 2 тижні. Перше відновлюється креатинофосфат, це 1-2 хвилини, креатин, потім відновлюється глікоген, саме 1-2 дня приблизно. Це все прогнозовано, залежно, як ти спиш, як ти їсиш. І 1 тиждень відновлюється волокна м'язеві. Тобто, якщо ти мав силове тренування, ти порвав м'язеві волокна, відновлюється впродовж 1 тижня. Я сподіваюся, Дмитро відповів на твої запитання дуже детально. Якщо ти його побачиш і впровадиш щось, напиши мені, як твої результати, я впевнений, що вони просто взірвуться. Тепер запитання Назара. Назар нас питає, стрес впливає на результат тренувань? Те, що я говорив щойно. Стрес дуже сильно впливає, тому що він проводить свій збій. Автоматично ти при стресі виділяєш гормони, які просто циркулюють по крові, але це дуже небезпечно. Чому зараз багато стресових хвороб людей? Хто знає, чому зараз багато стресових хвороб людей? Напишіть, будь ласка, в чат. Подивимось, хто приблизно має орієнтир. Перевірка не себе, а перевірка взагалі інформації, яку ти можеш, наприклад, почерпнути. Це більше засвоєння піде. Чому? Як ти думаєш? Чому стрес впливає? А ну, хто скаже, хто сміливий? Чому стрес шкідливий? А ну, хто в нас сміливчик? Напишіть. Багато ходить цікавих людей. Добре. Не знаєте, так не знаєте, все. Зараз я коротко розкажу. Стрес виділяє гормони. І гормони, які виділяються, вони автоматично мають потрапляти в клітку. Тобто, якщо є якесь пошкодження, вони попадають в кров і повинні попасти в клітку. Наприклад, ти маєш тренування. І ти, коли тренуєшся, ти виділяєш гормони. Гормон росту і тестостерончик. Якщо це брати чоловіків, там великі дози тестостерону. Коли ти мав силове тренування і працював до відказу. Саме тоді ти пропрацьовуєш виділення цих гормонів. І коли він виділяється, він потрапляє в ту клітку, яка була подразнена, і допомагає її вирощувати. Але якщо у тебе стрес, автоматично гормони вони виділяються, роблять свою справу,
і назад починають ховатись, ну тобто виходити з організму, виводитись. Але фішка в тому, що є гормони, які допомагають твоєму жировому депо. Тобто, якщо тебе стрес, ти гарно поїв, от виділяється, наприклад, підвищується рівень глюкози. Як попадає в тебе їда, швидкі, особливо вуглеводи, на глюкозу виділення проходить і на прості цукри. На це йде реакція гормону інсуліну. Він коли виходить, він починає утилізувати, спускати рівень цукру в твоєму організмі. Коли він більш-менш її вже може спустити, він впитує і заносить їх в клітки, тобто жирове депо. Тому в тебе і стає більше жирових відпадень. І стрес в тому також несе свою краплинку. Тобто, звісно, є моменти, коли стрес навпаки тебе роз'їдає, коли ти нічого не їсиш, так постійно в стресі, ти можеш навпаки худнути. Але в більшості випадків стрес люди заїдають, тому є така проблема. Тому, Назар, якщо ти хочеш тренуватися, хочеш отримати результати бомбові в натурашку, тобто я не говорю зараз про якісь гормональні препарати, тобі варто зробити так, щоб стресу в твоєму житті було менше. Ну, напевно, це не спілкуватись ні з ким, тому що багато спілкування будуть приносити тобі стрес, тому що не всім ти будеш подобатись, або тобі не всі будуть подобатись. Тому це неможливо. Підрахуй собі це, підлаштуй своє життя, і все в тебе буде чіт-пук, Назар. Значить так, кругові тренування. Чи вони працюють, чи ні, який їх зміст? Друзі, напишіть плюси, хто тренується по кругових тренуваннях, і чи взагалі хтось тренувався колись по них. Друзяки, напишіть, чи хтось тренувався по кругових тренуваннях. Це дуже важливо для того, щоб я зрозумів, чи розумієте, що саме таке кругові тренування для вас. Ай-яй-яй, ніхто нічого не написав. Цікаво, цікаво. Добре, ну сподіваюсь, о, Діма Маліцький плюсує, красавчик. Кругові тренування, Діма знає, що це таке. Зміст кругових тренувань. Тож я пояснюю в першому запитанні. Коли в тебе є глікогенове депо, воно заповнюється, там переважно зберігається, залежно від кількості твоїх тренувань до того. Якщо в тебе сильні м'язи, якщо в тебе м'язева маса велика, ти починаєш просто мати їх більшими. Ну, тобто, для спортсмена це логічно, депо воно більше. І ти починаєш використовувати. Як правило, біологи довели, що там є 1200-1300 калорій якби такої швидкої енергії. І, відповідно, кругові тренування починають спалювати. Локапомні. Якщо ти ще з нами, напиши, будь ласка. Кругові тренування ми обговорили, тому, Дмитро, якщо ти все-таки будеш займатися круговими тренуваннями, я просто не знаю, не заходив на твій профіль. Мені здається, з аватарки, що в тебе немає надлишкового жиру, і змісту в кругових тренуваннях я не можу навіть якось там оцінити. Хіба що ти готуєшся і виступаючий атлет. А Вікторія, дивіться, якщо я буду пити тільки кефір, наскільки я скину вагу? Зразу скажу вам, що кефір – це така хитра штука. Тобто, по-перше, ви не будете отримувати всіх амінокислот, тобто ви не будете давати повноцінного відновлення організму, у вас знизиться метаболізм, тому що ваш організм автоматично буде реагувати на меншу кількість їди. Ви зразу скинете метаболізм, тобто травлення піде менше, відповідно і спалення жиру припиниться, не буде таким швидким. Бо так наш організм запрограмований. Найпростіше, тобто, щоб ви розуміли, що кефір, він має багато енергії, тобто вигляді вуглеводів. І будете його постійно вживати, ну, можливо, якщо 2-3 літри будете пити, по-перше, у вас будуть неприємні відчуття в животі, по-друге, у вас буде саме заповнення вуглеводами проходити також активно. І кефір дає виділення інсуліну, який буде надлишкові вуглеводи запаковувати вам жири. Тобто, я не думаю, що це доцільно. Є багато дієт, які десь говорять, що це має спрацювати, але без навантаження, без використання глікогенового саме депо, я думаю, що результати будуть мізерними. Тому краще зверніться до дієтолога, або там наш клуб, або до кого бажаєте, і ви зможете побачити собі індивідуальну програму, тобто де ви будете харчуватись, і те харчування не буде вам приносити дискомфорту, по-перше, тому що на одному кефірі довго ви не протягнете, це вам гарантую. І ви будете відчувати те, що ви стаєте пружніші, і ну, мати якусь більш-менш таку будову, яка вам подобається. Тому що не суть просто схуднути, та? Суть в тому, що у вас були пропорції, щоб було все красиво і гарно. Рао Цам. Ну, я тебе не знаю, Рао Цам, але дякую.
Діма пише, важко виконувати всі вправи швидко, але зате немає після них сильної кріпатури. Та, до речі, коли ви працюєте з круговими тренуваннями, ви задіюєте не всі м'язи, а не всю енергію м'язів. Тобто ви їх не розриваєте, ви тільки витрачаєте глікогенове депо і потім його заповнюєте. Все дуже просто, банально і допомагає вам скидати саме надлишковий жир. Тому кругові тренування, вони є просто фонтан фонтану для цього. Звісно, потрібно підібрати по тілобудові і оцінити рівень людини на цей момент. Тому що якщо цього не зробити, ви можете також і круговими тренуваннями нашкодити людині. Тому я відповів на ваше запитання. Люктор, якщо відповів, напишіть, будь ласка, плюсик. А я переходжу далі. Значить, чіт-міл – та штука, коли ти можеш їсти все, що хочеш. Та година в тижні, коли ти їсиш все, що хочеш. Я скажу чесно, Ростик вже це спробував. І реально це крута тема. Я просто от коли закидуюсь такою штукою, присідаю, тобто я от вибрав собі день, коли я качаю ноги, так? Качаю ноги, і після них я зразу біжу і їм все, що хочу. Виявляєш собі, я можу з'їсти бургер, я можу з'їсти, випити його з кока-колою, навіть не без цукру, так? І це все, коли я роблю, на мене люди дивляться такі і закривають очі. Але самі вони їдять порожено, та, і три ложки цукру засипають, розмішують це все і думають, що я типу десь роблю дуже такі погані речі, хоча не аналізують себе. Що мені це дає? Та? Я з тим самим, знову ж таки, от повертаючись до трьох запитань вище, відновлюю глікогенове депо, тому що я зараз на дієті. Тобто я вживаю білкову їжу в більшості випадків, тільки зранку вуглеводи довгі. Ну і клітчатку, звісно, такі вуглеводи, як в фруктах, так? Не всіх. Яблука, також овочі, капуста, ну і додаткові такі продукти, які прописав мені Василь. Я їх їм, але воно набридає. Впродовж тижня ти от їсиш, і ти не можеш нормально на них відновити глікогенове депо, тому що організму треба не тільки відновити твою енергію, йому треба ще поміняти твої клітини, тому що у нас кожного дня відлітають якісь клітини на шкірі, та поновлюються, вони нові стоять. Тобто організму на це все треба білок, вуглеводи, цю енергію. І коли я погано харчуюсь саме з вуглеводної точки зору, а дуже сильно тренуюсь, в мене важкі вправи, тоді глікогенове депо просто, ну, немає можливості швидко набратись, немає тої умови, щоб воно набралось. І я стаю слабшим, я приходжу в зал такий в'ялий, думаю, блін, знов ту спину качати, та ну. Пити, не пити протеїн, відповім на це питання. І в таких моментах чіт-міл я просто беру і додатково додаю собі енергію, заповняю це глікогенове депо. Кому не можна цього робити? Якщо ви і так нормально харчуєтеся, бо ви на масонаборі, це заборонено. Якщо ви маєте надлишкову вагу і тільки почали худати, тобто це теж заборонено, тобто з надлишковою вагою не потрібно. Ваше глікогенове депо ще має запас, тобто воно буде використовуватись потрошки. Я дуже набрала масу в плечах. Тому чіт-міл, добре вивчіть його, добре прочитайте, перш ніж його як дозволяти собі. Тому що в мене є людина, яка мені це дозволила. Вам потрібно, щоб у вас також був або дієтолог, який вам це дозволить, або ви самі, добре ознайомившись, вникнули в суть чіт-мілу, тоді собі його додавали. Пам'ятайте, на сушці або на наборі. Так, вагаюсь на рахунок пити, не пити протеїн. Питання в тому, що не їм м'яса, яєць, молока, лише рослинний білок. Порадьте, будь ласка, щось. Марта, дивіться, рослинний білок – це, ну, це реально круто, ви їсте, тобто я розумію, ви вегетаріанець. Тільки пам'ятайте, що вам треба збирати всі амінокислоти докупи. Тобто в рослинах немає 20 амінокислот, тобто немає повноцінного білка. Що таке повноцінний білок? Це 20 амінокислот, які просто необхідні для нашого організму. І, на жаль, коли ви їсте рослинну їжу, ви не доотримуєте цього. Я не знаю, як ви будете їсти протеїн, так? Що вам можна взагалі? Ви вегетаріанець повністю, так? Ви їсте сир, молочні, яйця. Можете їсти взагалі? Чи ви маєте якісь принципи стосовно цього? Напишіть, що я тоді дам відповідь. Я дуже набрала масу в плечах. Скажіть, будь ласка, Вікторія, чим ви займаєтесь? Які у вас тренування, яка у вас програма тренувань? Бо насправді дівчатам набрати в плечах – це дуже важко. І що ви набрали? Масу яку? Жирову чи все-таки м'язево? Тому що в дівчат переважно бедра затікають жиром. Ну так генетично вона є. А, ви начебто качок.
дивіться, якщо вони їсте, тоді, ну, моя така точка зору, да, я їм протеїн, і я його їм не для того, навіть, щоб просто тримати м'ясо, да, вкупі. Ми деколи не даємо організму нормальну кількість білка, не говорю вже про те, що ми там маємо розуміти, що коли ми дивимося наш зір, наша шкіра, нігті, все складається з білка. Якщо його йде недостача, відповідно, десь йде і дисбаланс. Тому недоотримання його – це дуже різкий крок. Якщо ви перейшли на вегетаріанство, ну, це потрібно дуже-дуже-дуже добре подумати над тим. І якщо ви можете собі дозволити протеїн, тоді дозвольте. Дозвольте або ж сироватний, я його постійно вживаю, або казеїновий. Соєвий можете, якщо ви любите рослини, є соєвий білок, але він неповноцінний. Там, знову ж таки, 18 амінокислот. Там немає повністю складу 20. Вікторія, якщо у вас тільки м'язо, то я вас можу привітати, тому що всі хлопці, які виступають в Men's Physique, вони, на жаль, не можуть мати таких здорових м'язів, та? Ну, принаймні, не то, що не можуть, вони відмазуються, що в них вони не ростуть генетично. От, тому ви можете себе похвалити, що ви такий молодець і все-таки накачали свої плечі, та? Тому що їх важко накачати. Будь ласка, споживайте. Які наслідки, якщо їсти забагато протеїну? Наслідки на кошельок. Діма, то буде невигідно, тому що ти просто будеш його випускати, ну, типу, з'їв, випустив, та? І те, що ти будеш його переїдати, це хіба що вплине на твій гаманець. Немає такого, щоб він шкодив. Тобто, щоб ви розуміли, яка суть взагалі білків і протеїну, чому білкові дієти працюють. Тому що білок, він затрачає 30% енергії на травлення, по-перше. По-друге, з нього потрібно постійно тілу швидкі амінокислоти, які він використовує для обновлення м'язів, саме для обновлення всіх шкіри, нігтів, ну все повністю. І ви можете навіть зрозуміти таку штуку, якщо ви вживаєте мало білка, вас може погіршити зрізко там зір, тому що ви будете, наприклад, далеко погано бачити, а близько будете гарно бачити. І це ж, звісно ж таки, від такого дисбалансу відія саме в білках. Я сподіваюся, відповів на ваше питання, і зараз ми переходимо до наступного, яке нам задав Артур. Але я, з вашого дозволу, вип'ю собі смачну каву. Вікторія, дивіться, в нас є дієтолог Василь. Якщо вас справді цікаво, що саме вам їсти, і треба побачити, яку ви хочете ціль, так? Тому що ви скидаєте Василю інформацію вашої цілі, ви скидаєте ситуацію на сьогодні, ви скидаєте заміри, ви скидаєте, які у вас є боліві відчуття. Василь по тому всьому вибудовує програму харчування для вас. Ось так все відбувається. Тобто зараз так галь-паль, я не можу сказати, що вам їсти. Ну, тому що це буде неправдою, бо кожен організм, він все-таки десь має свою індивідуальність. Так, Артур пише нам, що таке... Що таке фази тренування, які я чую постійно від бодібілдерів? Динаміка і статодинаміка. Так, значить, динаміка. Давайте зараз поговорю про таку штуку. Це дуже важливо для тих, хто хоче мати м'язеві об'єми, який хоче наростити собі м'язи. Важливо це по простій причині. Будь ласка, Вікторія. Динаміка – це коли ви працюєте з великою вагою і націлені на те, щоб у вас прийшов м'язовий приріст. Тобто дати максимально стресу своєму організму. Блін, тут так в цьому говорить цей, як то? Взагалі, як мене чути? Можете плюсунути, хто мене добре чує? Бо тут валає тіпіться в твій мікрофон. Як мене чуєте? Напишіть плюсик, якщо мене добре чути. Ніби вже тихіше трошки. Поставте плюсик, якщо мене чути, і я продовжу відповідати на ваші пекучі запитання. Шо-шо, кава смачна. Вікторії маленька вага. Супер, ви ектоморф, ну, вам з одного боку і повезло. Дякую за плюс, Вікторія. Так, приступаємо. Фаза динаміки, значить, відбувається вона дуже простою. Ви працюєте з вагою 70-100% від максимуму. Тобто, ви працюєте з нею, рвете максимально м'язові волокна, отримуєте стрес, виділяються гормони ендокринною системою. Після чого ендокринна система
автоматично і вночі, і постійно старається відновити разом з нервовою системою, йде відновлення вашого організму. І такий суперкомпенсація. Вже відновлення йде з запасом. Тобто ви стаєте більшими, м'язи виростають, щоб в подальшому такий стрес якось більш-менш адекватно сприймався вашим організмом, тому що це логічно. Оце є динаміка. І справді постійно про це говорять бодібілдери, атлети. Це реально, реально важлива тема, тому що без того я просто ходив 9 років, тренувався і не мав жодних візуальних результатів, яких я би хотів. Я просто відчував себе худеньким дрищом, який відчуває дискомфорт. Зараз я не великий, я не бодібілдер, але я знаю, що я тренуюсь на турашку, я знаю, що я тренуюся так, як потрібно, я знаю, що я допомагаю своїм учням в клубі сексуальних тіл. Все, мене більше нічого не хвилює. І, звісно, готуюсь до виступу. На турашку це буде, звісно, дуже важко. Якщо ти тренуєшся на турашку, динаміка тобі просто необхідна, тому що силові тренування вибудують твої м'язи Артура. Дивись, тато-динаміка. Є така штука Силуянов, він же покинув наш світ нещодавно цього року. Це він запровадив статодинаміку. Це тренування саме до печіння, коли ти тренуєшся і тебе от такі відчуття, коли тебе пече, та? Це називається окислення. І в цей момент працюють ті волокна, ті швидкі волокна, окислюючі, які також вони дають свій приріст, але набагато слабший. Без силових тренувань, без зміни динаміки, статодинаміки, дуже важко комбінувати. Наприклад, я зараз вивів для себе маленьку теорію, я її тестую. Качаю плечі саме, деколи качаю динамікою, потім переходжу на статодинаміку і також ікри. Тому чому, яка логіка в мене, так? Коли м'язові волокна в нас є, ми, наприклад, постійно рухаємо руками, так? Там м'язи постійно задіяні. Значить, переважають в більшості випадків не силові, а саме окислюючі волокна. І я таким чином собі відчуваю, коли працюю статодинамічно, відчуваю, що вони справді дають якусь реакцію, в виді росту, там, округлення, це працює. Так само на ікри даю і пробую деколи на біцепсі. Хоча це поки що моє тестування, але насправді воно зараз працює, я вже впроваджую в клубі сексуальних тіл, і воно вже дає перші результати тим, хто присутній в клубі. Ось тому, Артур, дивись, динаміка або статодинаміка, краще комбінувати, немає такого, що ти був просто прихильник, як прихильники одної релігії, та й все. Пощупай все, відчуй, що тобі подобається. Подобається динаміка, користуйся динамікою, подобається статодинаміка, додавай собі її в життя. Реально це все працює, і працює в такому стані, просто треба відчувати м'язи, які ти качаєш, саме твою групу м'язів. Я сподіваюся, Артур, відповів на твоє питання, бо насправді воно дуже-дуже-дуже розкривається далеко, але я не хочу, бо в нас пряма трансляція, і тут багато людей, яких не сильно це цікавить. Олесь пише, чи важливо мати тренера? Але скажи, як для себе? Бо грошима напряг. Насправді, тренера залежно, як ти хочеш результати. Тобто, якщо ти хочеш просто підтримувати свою форму і збоку не мати ніякої там оцінки, підтримки, тобто тоді тренер не потрібен. Тобто ти можеш ходити в зал, займатися, як і займався, харчуватися, як і харчувався, просто в тебе буде тіло в тонусі. Бо в мене так само воно відбувалось дуже довго. Тих людей, які були без тренера, так само постійно це було в такій комбінації. Ще можна добавити, так? Дивись, та тренер забирає гроші. Це правильно, але він їх не забирає, він інвестує, ти інвестуєш в своє тіло, тобто ти набагато швидше отримаєш результат, Олесь. І я би рекомендував тобі спочатку, якщо реально нема грошей, взяти собі, вивчити, що таке, от якраз динаміка, статодинаміка, вивчити свою тілобудову, чи ти ектоморф, чи ти мезоморф, чи ендоморф, вивчити те, як працюють гормони і змінити свій режим. Також подивитися повністю дієтологію, вивчити бази дієтології, а саме дієта на наборі маси, дієта на схудненні, бо це буде для тебе важливо. Бо є ймовірність того, що ти просто будеш набирати жирну масу, як я був, пішов на масонабір, та я вже там досягав, це було червень, то в мене вже починалися такі жирові прослойки формуватися, і мені це не сильно подобалось. І коли я потім звернувся до свого наставника, він мені каже, так, тут ти зробив не так, тут ти змінюєш, тут ти знімаєш. Зрозумів, я кажу, так точно. Все, відклав, викинув непотрібне, поговорив з Васею, поговорили, знайшли консенсус і почали вже просушуватися. Якщо ти побачиш в інстаграмі, у мене фото присутнє. Тобто там я коли на масонаборі фотографуюсь, там реально запливши тіло, запливши прес, і бока також були запливши. Після того корективу півтора місяці і вже, слава Богу, той результат, який я хотів.
Тому тренер, ти можеш його мати безкоштовно. Точніше, ти можеш його не купувати, так, таким чином. Але тоді треба тобі це все знати реально. Ну, це я тобі говорю від щирого серця, тому що якби я колись на це дивився смішно, яка дієтологія, ти що там? Ні, це насправді дуже важливо. Ну от, я відповів, виходить, на всі запитання і вклався. Скільки часу? Приблизно хвилин 25. Якщо у вас є запитання, я ще почекаю хвилинку, напишіть ваші запитання по фітнесу, можливо, по якихось тренуваннях, можливо, те пекуче, що вам надокучає постійно, що ви собі от прокручуєте в голові, і ви відчуваєте дискомфорт. Напишіть його зараз, ми розкриємо, розтопчемо його і все, щоб ви про нього більше не згадували. Напишіть своє запитання. Чим я можу замінити рибу? Насправді, враховуючи те, що я подивився одну передачу такої Зіни Руденко, що рекомендую вам, я б зрозумів, що, в принципі, рибу їсти не так вже і корисно, як ми собі можемо уявляти. Хіба що якісь білі сорти, бо всі інші сорти просто вирощують на фермах, і це вже не та риба, яку ми собі десь уявляємо. Якщо риба росте в природних умовах, в неї набагато більше фосфору, в неї набагато більше омега, жирів, нежирних кислот. А такий замінник риби – це, знову ж таки, протеїн, як ми мене запитували на початку. І, звісно, треба купити собі льонову олію. Ще дуже важливий момент. Багато хто путає, що оливку олію можна пити там літрами, а от саме жарити на ній не можна, всі знають, так? Скажу зразу один такий маленький нюанс. Врахуйте те, що оливкова олія, вона має більше вітаміну омега 9, омега 6 і лише 1% омега-3. Ті якраз омега-3, за якими ми всюди бігаємо, шукаємо її в оливковій олії, вона її там має найменше. Тому я перейшов на ляну олію завдяки Василю. Тому зверніть на це увагу, тому що в ляній олії там 60% йде омега-3. Це реально дуже корисні транспортери. Для чого взагалі нам жири, ви скажете, так? Для того, щоб транспортувати гормони. І без того ніяк. Я не вживаю все, що з води. Ого! А як ви тоді отримуєте водяний баланс? А, ви не вживаєте те, що з води, тобто морепродукти, я так розумію, правильно, Вікторія? Вам можливо тоді, щоб у вас були риб'ячі жир, купуйте просто. Або пийте ляну олію для того, щоб компенсувати недостачу омеги. Тому що ці кислоти, вони у нас не виробляються в організмі, їх потрібно постачати ззовні. Супер. Ще якісь пекучі запитання. Давайте ще 5 хвилин і будемо завершити трансляцію. Ті питання, які вас справді турбують. По спорту, по дієтології, те, що ви не бачите якогось прогресу в чомусь. Це насправді дуже боляче. І деколи важко про це заявити, коли ти чогось не бачиш. І в мене таке буває. Я постійно задаю запитання своєму наставнику. Зразу відповім по харчуванню. Мені також частенько... Я буду їсти гейнер. Він не всім потрібен. Запам'ятайте, гейнер – це багато солодкого. Це для ектоморфів, для тих, кому важко набрати вагу, і то тільки на старті. Ну, тобто, це чисто моя рекомендація, бо я його сам вживав. Тому гейнером, будь ласка, не зловживайте. Це буде корисно для того, щоб уникнути надлишкової ваги. Так багато людей ходить. Сьогодні неділя, напевно. Всі йдуть так, дивляться підозріло. У мене тут ціла апаратура, мікрофони, стійки, телефони. Вони так дивляться. Цікаво. Але це круто. Напевно. Ну що, є ще запитаннячки? Давайте, ще 2 хвилинки. Всі запитання, які впродовж 2 хвилин сюди поступають в чат, я на них відповідаю. І ми тоді будемо завершувати. Які запитання? Вас турбують, ми зараз їх розглянемо. Немає часу, щоб все запитати. Ого. Ну ви питайте зараз, потрошки розберемо.
знаю, до речі, чим людина повніша, тим їй важче все-таки, тим їй легше спалювати жир. Ну, це, напевно, відома штука, але багато людей її ігнорують. Тобто, чим ви маєте меншу прослойку жиру, тим вам буде важче. І будьте до того готові, тому що нікому не треба так готуватись до цього, як вам. Я сподіваюся, що цей ролик, ця трансляція буде записана на Ютубі. Також попробую завантажити в Фейсбук. Що саме чому, Віра? Напишіть, будь ласка, що саме чому? Чому смачне лате? Тому що я туди дав цукорозамінник. Та, до речі, я не вживаю цукру, оскільки цукор, наприклад, можна завжди давати організму свої калорії, так? Цукор має дуже велику калорійність, оскільки, ну, це називається глікемічний індекс. Він сам по собі являється саме швидким вуглеводом. І коли ви їсте цукор декілька ложок, можна сказати, що ви їсте два гамбургера з Макдональдс. Тому, на жаль, зараз на підготовці я змушений його виключити з харчування. Так, я люблю свою дівчину. Запитання провокативне, Віра. Я звідки я вас знаю? Та, ще не знаю звідки. Я так розумію, запитань по спорту немає, тому я буду з вами потрошки прощатися. Дуже підтягуються люди, багато людей, всі так сидять і дивляться. Я бажаю вам успіху, бажаю підтримати себе в формі і робити це в задоволення, тому що слово «дієта», слово там «тренування», вони десь зразу викликають відразу в людей. Тому я думаю, що раціонально треба до цього підходити, щоб ви довго протримались і отримували результати. Дякую вам за те, що були на трансляції. Радий був для вас вести цю таку конструктивну бесіду, сподіваюся. Якщо вам сподобалось, то ви пишіть. А, дивіться, Вікторія, до речі, скільки цукру можна приймати на день, це дуже важливо. Жінкам можна до 3 ложок цукру маленьких, а чоловіка можна до 6. Але, звісно, як ви харчуєтесь? Якщо ви там їсте дуже багато всього, у вас просто харчування таке ізобільне, тоді його не сильно варто вживати, тому що ви маєте вписуватись в калорії, які витрачаєте. Якщо ви ведете активний спосіб життя, тоді ці показники для вас. Якщо ні, то це не для вас. Зверніть на це увагу, тому що цукор, він піднімає інсулін, а інсулін – це той гормон, якщо десь не потрібно заповнювати глікогенове депо, переведе вам все в жирові клітинки, так. Так що, от так. Тому я ще раз дуже вам дякую за трансляцію, за те, що ви подивились її. І будуть питання, пишіть в дірект. Можете один раз в день, Вікторія. Дякую, Вікторія, вам, дякую, Віра, дякую всім, хто дивився. Па-па!